Минулої доби російсько-окупаційні війська 37 разів обстріляли наші позиції. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії, мінометів різних калібрів, гранатометів та стрілецької зброї окупанти обстрілювали Талаківку, Новотроїцьке, Широкине, Степне, Мар'їнку, Гнутове і Павлопіль. Поблизу останнього, а також Новотроїцького та Широкиного, вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку по Авдіївці та Луганському стріляли з гранатометів і великокаліберних кулеметів. На Луганському напрямку з мінометів, гранатометів та інших видів озброєння бойовики обстріляли Жовте, Кримське, Новоолександрівку і Новозванівку. В районі розведення військ у Станиці Луганській вогонь вівся з гранатометів.